ты же понимаешь, что это горит. Даже я со своим... Я думаю, они попали в этот маяк. Надводні дрони атакували воєнно-морську базу в Новоросійську. У Міноборони країни-агресорки тоді заявили, два безпілотні катери нібито вдалося знищити вогнем із кораблів. Але чому ж тоді щонайменше один плавзасіб ворога так і не зміг самостійно дістатися берега? Бо насправді атака була успішною. Ось відео підтвердження. Човник камікадзе вражає великий десантний корабель – Оліногорський горняк. Сильно крен у нього большой. Тонет, поки його тягнуть. Ми дали їм зрозуміти, що база в Новоросійську – це вже далеко не глибокий тил. Це поступово буде ця точка теж перетворюватися на поле бою. І українські металеві акули продовжили атаки. Поблизу Керченської протоки морський дрон підбив танкер, який забезпечував пальним, зокрема, російські війська в окупованому Криму. У Службі безпеки України офіційно заявили – це спільна операція СБУ та Військово-морських сил України. Будь-яка бавовна, що відбувається із кораблями РФ чи Кримським мостом, є абсолютно логічним і ефективним кроком по відношенню до ворога. Більш того, такі спецоперації проводяться у територіальних водах України і є повністю законними. Я би звернув увагу на рівень пошкодження кораблів, які вражаються. Можна зробити висновки, що під ударом машинні відділення або двигуни їх винти. А це означає, що націленість є така, що якщо не вдається потопити корабель, то спричинити йому такі ушкодження, які вимагатимуть довготривалого і коштовного ремонту. І ремонтувати окупантам доведеться все більше і більше кораблів. У цьому переконані вже й фахівці Міністерства оборони Великої Британії, які мають певні дані своєї розвідки. Так і свідчить, що операції розбілокують, все більше стають. Можемо констатувати факт, що всі системи служби і потужності України працюють над тим, щоб послабити ворога. Військові експерти вважають, усі ці удари по ворожих кораблях стали успішними завдяки ось цьому надводному дрону нового покоління «Магур», який нещодавно був представлений на міжнародній оборонній виставці у Туреччині. Його називають дочкою Перуна, що здатна вразити ціль майже в будь-якій точці Чорного моря, адже може здолати відстань до 800 кілометрів. Вони застосовані були в бухті Севастополя, коли нанесло ураження щонайменше 4 кораблям. Потім противник зробив певні дії для того, щоб, наприклад, перекрити ту ж Севастопольську бухту, захистити її, встановивши бонові загородження. Але перекрити все море росіянам не під силу. Тож хай би скільки бонових загороджень не встановлювала армія країни-агресора, назавжди залишатиметься шлях прорватися до ворожих кораблів і портів. Російські засоби протидії саме цій загрозі, саме цим ударним засобам, ну, вони насправді не дуже, м'яко кажучи, ефективні, тому що, ну, як можна судити по деяких окремих фрагментах відео, які нам є доступні саме з цих от українських надводних дронів, можна побачити, що, ну, якби росіяни пробують їх знищити не тільки там зі штатних крупнокаліберних кулеметів, які для цього призначені, да, і встановлені на кораблях. Але і особовий склад там вибігає на палубу і починає стріляти з калашникових теж по цих дронах. Допоки ворог не знайшов шляхів протидії і можливості чи розробки своїх подібних систем, чи якихось систем, які б давали їм можливість чи глушити сигнал, чи зв'язок цих дронів, звичайно, це золота ера і час для їх застосування. Та й кораблів, які несуть загрозу нашим захисникам та мирним містам України, у росіян більш ніж достатньо. У росіян є кілька носіїв крилатих ракет підводного базування. І от якщо ми втопимо якесь їхнє підводне корито, я думаю, що це буде психологічний удар десь приблизно на рівні втрати крейсера «Москва». Де виробляють морські дрони, це тримається у секреті. І все це – головний біль для російської розвідки. Експерти не виключають, що в Україні може бути не одна, а дві чи навіть більше програм виробництва надводних дронів. І все це підвищує шанси зустрітися з крейсером «Москва» іншим кораблям Чорноморського флоту. Вони чітко повинні знати, що до кінця війни
у них буде нуль кораблів. Нуль, якщо вони не припинять вбивати мирне населення України. У Міністерстві цифрової трансформації стверджують, кожен наш морський безпілотник оснащений системою автопілотування, відеоспостереження та нічного бачення, засобами зв'язку. Секретних опцій цього озброєння цілком достатньо, щоб змінити хід війни. За даними Генштабу ЗСУ, з початку повномасштабного вторгнення Росія втратила вже 18 кораблів і катерів. А коли на поле бою вийшли морські безпілотники, можна з упевненістю сказати, цей показник не межа. Михайло Менелюк, Сергій Климник, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.